бути в Україні, боротись за свої домівки, боротись за свої сім'ї – це не акт героїзму. Це зараз у мене з вами діалог, це не сперечання, як до того, що ми боремось за виживання, за існування. Ми точно знаємо ціну свободи, вона висока. І вона навіть, на жаль, і зараз ще не фінальна, бо війна не закінчилась. І тому акт героїзму бути в Україні і щоденно боротись за неї, це такий, я вважаю, людський наш шлях. А ті, хто щоденно ці 2 роки на першій лінії, щоденно, вони щоденно рухаються, героїчно рухаються трішечки вперед до головного результату, справедливого миру, на який ми заслуговуємо абсолютно по закону, і по закону юридично, і по закону гідності, і по всім законам Божим. Я в цьому впевнений. Деяку далекобійну зброю, яку вони нам дали, ми знищили 26 гелікоптерів за добу, 12 літаків, які підіймалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми 12 знищили зараз. Просто було чим. І тут друге питання. Так, так, ми вам передамо, і ми кажемо, дуже вам дякуємо. Але там деяка затримка, і вони там прийшли через 3 місяці. Тому що я вважаю, далекобійна зброя, яка знищувала російські літаки, які підіймались нас бомбити, це не війна, це був наш захист. І ця далекобійна зброя, це не була атака будь-кого, це частина протиповітряної оборони України, бо ми знищували їх, які атакували нас і які контролювали повністю небо. І тому, як сказати, що це? Це просто велика кількість загиблих людей. Ось ця затримка. Всюди, куди прийшов Путін, всюди, куди він прийшов, ніякого економічного зростання, втрата всюди ідентичності, всюди заморожений конфлікт, всюди. Абсолютно все він це робив. По аналогії, ось вам Грузія, ось вам, будь ласка, вони там разом з Сирією зруйнували, вбили тисячі людей. Ось вам в Молдові те саме, ось вам він робить в Україні. Сценарій один той самий. І тому, якщо ви готові віддати свою державу все своє і перетворити, як ви кажете, приклад Латвію в Латвійську область Російської Федерації, тоді ці люди, вони готові не боротися. Але я знаю, що ваші люди будуть боротися. А це значить, що їх будуть вбивати. Ось що це значить. І тому, коли хтось підтримує політику Путіна, або думає, що так, напевне, буде гарно, або дуже багато розраховує на те, що телевізор їх захистить і живе цими наративами. Ми, на жаль, це казка, яка ніколи не здійсниться.